Легкі, пристрасні і водночас влучні вірші пише дніпровська авторка. Сьогодні у нашій студії Яна Захарова-Куницька, поетка, і за псевдонімом Мара, авторка друкованих думок. І ми сьогодні почуємо ті ваші думки, які є вже написані, насправді цікаві. І я думаю, що глядачі будуть слухати і дізнаються. Можливо, у когось буде перегукувати щось своє, так? Можливо. Яночка, добрий день. Да, доброго дня, пані Юля. Да. З приводу тих віршів, які вам хочеться писати зараз, от що вам найбільше зараз таке йде і до чого душа прагне? Ну, дивіться, я б сказала, зараз відбувається вже півтори року, да? І дуже сильно відрізняється те, що писалося рік тому, і те, що пишеться зараз. Чому? Тому що... Ну, в них повертається світло, я б так сказала. І це нормальна історія, тому що ми всі певною мірою адаптувалися до того, що відбувається. Ну, не буду казати, що на жаль, просто це наше сьогодення. От наше життя сьогодні таке. І той рівень болю і страху, що ми пережили на початку війни, він зараз перетворився у стійкість, у сприйняття, у інше сприйняття реальності, тому що, чесно, я от спілкуюся з друзями, які поїхали свого часу за кордон з подругами, і я розумію, що наше сприйняття сьогодення і про нас, і про Україну, воно різне. Тому що вони лишилися у тому стані, у якому вони виїжджали, а ми... Я не знаю, добре це чи погано, але ми навчилися з цим жити і не виживати, а саме жити. Тому що, а жити треба, бо ми повинні вистояти. І вистоїмо ми лише, якщо ми будемо саме жити, а не виживати. Чудово. Яна, знаєте, якщо з такими думками йдеш, то насправді вже нічого не страшно. А навіть якщо щось таке і буде, то все одно це вже адаптація. Тобто це вже люди, які адаптовані до того, що може статися навіть. Так. Ну, я не можу сказати, що відсутність повна страху – це добре, чесно. Але трошки прикручені страхи – це точно добре, тому що те дає можливість йти вперед. От, а як воно буде, життя покаже, чесно. Так, ми ж не знаємо. Кожного дня ми живемо так, як буде, ну, так буде, так, звичайно. Ми на пороховій діжці як жили, так і живемо. Дякувати Богу, Дніпро все ж таки на сьогодні місто більш захищене і стабільне, але це місто, яке приймає чужий біль. От, ну, він не чужий, він наш, всеукраїнський, але це місто, яке приймає людей з більш страшних і більш пекучих місцин. І це теж круто, тому що на сьогодні Дніпро – це фортеця, це таке місце, знаєте, місце спокою, певною мірою, відносного, але спокою, і це місце надії, до якого люди потрапляють, оговтуються і вже за своїм бажанням йдуть далі. І це добре. Яночка, ну я перший хотіла би почути вірш. Я думаю, що наші глядачі також, мабуть, про що буде? Ну, я вам чесно скажу, буде повний рандом, мабуть. Чому? Добре. Тому що мені завжди важко обирати, що читати. Ну, буде, мабуть, більш україномовний контент. Кажу чесно, я двомовна, я пишу обома мовами. Останнім часом, здебільшого, все ж таки, українською. От, але те, чим це починалося, його неможливо вимкнути, це все одно частина себе, і це нормально. От, ну, зараз зробимо так. І буде рулетка. От, що випаде, то і будемо читати. Так. Ну, вибачте, перший буде російською, але Ячка, інший українською буде... є, він же українською є. Цей не перекладений. Може, якийсь є українською? Ну, давайте. Ну, давайте. Да. Тоді ми просто ну, от дивіться.
Зараз буде перекладений українською, тому що початково написаний він був російською. Ну, будете слухати українською. Звичайно, звичайно, будемо так. Я знову зависла між небом та землею. Стій, каже мені час, я за тобою не встигаю. Не наздоганяй, рідний, все попіл, ти ж знаєш. Ми ж не вперше танго танцюємо, всує, згадуючи Бога. Життя тільки дорога з пункту А до нового втілення. 2+2 ніколи не буває 4. Так, яблуко міцно вдарило Ньютона, але він винайшов відповідь не на те питання. Кожного ранку я розплющую очі у цьому світі, щоб написати тобі доброго ранку і почути у відповідь «Доброго, як ти?» і відповісти «Все ок». Дурдом продовжується. У Ньютона скінчилися яблука. Треба посадити грушу на берегу нашого океану 7-го дня цієї весни. Сни вартують рівно того, хто їх береже. Яночка, браво. Знаєте, у вас вони такі сучасні і дуже надихаючі. От я читала ваші вірші, мені теж, от постійно коли читаєш, мені здається, що от навіть такі страшні якісь історії, які ви описуєте, вони все одно не виглядають такими. У вас все з надією, все з хвилюваннями, переживаннями, але воно має дуже позитивний такий або кінець, або взагалі от, такі думки. Ну, маю надію, що так, хоча ну, я не можу сказати, що всі мої вірші позитивні, але життя неможливо без надії. Ну, реально. І життя неможливо без натхнення і кохання. І це речі, які втримують нас у цьому житті, вони втримують нас на плаву, вони дають нам можливість жити далі і не просто жити, не існувати, а жити якісно. Тому що коли ми зранку відкриваємо очі, то перше питання, що можна собі задати, да, це нащо? І людина створена для того, щоб жити насправді у радості, а не в стражданні. Ми не можемо оминути страждань, це нормальна історія, тому що ми взаємодіємо одне з одним, ми дуже часто одне одного травмуємо, це правда, причому не завжди це робиться свідомо. Так? Це от як ти йдеш у натовпі, і тебе хтось чіпає, ну так от трошки, зачіпає там плечем, і ти у цей момент трошки зупиняєшся, і перше відчуття, да, це відчуття, ну якщо не образи, то такого, да, незрозумілого, що це. А потім ти іноді приходиш до висновку, що ти зупинився для чогось. Можливо, щоб щось зрозуміти. І в житті це діє саме так. Бо все, що з нами трапляється, і на перший погляд воно не має знаку «плюс», воно так чи інакше дається нам для розуміння чогось. І у першу чергу, мені здається, для розуміння самих себе. Ну так, без страждань ми б, можливо, і не зрозуміли би чогось, так? Тому що особливо глибокі страждання, вони призводять до того, що людина змінюється якимось чином, так? І вона переживає щось, і вона також дивиться на ситуацію з іншого боку, і нам для чогось це дається, звичайно, для розуміння. Ну, ви знаєте, абсолютно згодна. Єдине, що для людини важливо, не зависнути у стражданні. Так, бо страждання людину зжере. Це працює саме так. І тому, якщо людина сама не може вийти з такого стану, дуже добре, коли поряд є люди, які її звідти висмикнуть. От, і у цьому сенсі творчість дуже часто допомагає. А вам вона в чому допомагає? Ну, в чому саме? В чому найбільше? Ну, дивіться, я ж займаюся багато чим. Ну так, ви дуже тут про творчість це величезний зміст. Тобто, у мене якби багато напрямків, якими я займаюся, але от що стосується саме, умовно кажучи, епістолярного жанру, ну тобто
вас як особистість, як таке, знаєте, внутрішньо духовне щось ваше особисте. Дивіться, я ніколи не трактую себе як поет, чесно признаюся, я не люблю фемінітіви, вно створення. До старих у мене нема питань. От чому? Тому що для мене тексти, мої тексти, це можливість поділитися думками, поділитися відчуттями, поділитися поглядом на життя. І мені приємно і важливо, коли це відгукується у слухача або у читача. Здебільшого у читача, тому що я пишу і викладаю. От, виступаю я не дуже часто, тому що часу на це не зовсім є. От, але іноді я це роблю. От, і це завжди цікаво, як люди реагують на твої думки. Бо здебільшого автори, які пишуть прозу, є відмінність така дуже цікава. Да? Проза в мене теж є, вона коротка форма. От, але чим, у принципі, відрізняється саме поезія? Поезія, вона більше про емоцію. Так чи інакше. Да? І люди, коли пишуть поетичні твори, вони певною мірою сублімують власні переживання або вони формулюють свої думки. І от коли ці думки відгукуються у тих, хто читає, це, мабуть, найкрутіший результат. І не дуже важливо, наскільки широка аудиторія читачів, але якщо вона є, то є розуміння, що це не дарма. Звичайно, Яночка, а про кохання пишете? Пишете, да. Зараз будемо довго читати. Я, до речі, довго читала, шукати, і я так, знаєте, зрозуміла, що у вас таке все поєднано. Кохання з філософією, з чимось таким от пристрастю. Все таке, знаєте, все разом. Розумієте, воно просто не буває окремо. Реально. Тобто це речі, які поєднуються. От, і дуже їх так відокремити буває. Ви дуже складно. Ви ж і сама така, так? Ви ж дуже емоційна людина і через себе пропускаєте усі ваші творчі проєкти, це ж через вас пройдені. І дуже багато ідей народжується постійно. Тобто ви без того все одно б це були б не ви. Так? Це моє життя. Розумієте? Тобто, коли люди починають вигадати, я от щось роблю, тому що, чесно, те, що стосується людей, що займаються творчістю, тому що я не можу цього не робити. Це нормальна історія, вона абсолютно чесна. От, дуже круто, коли людина щось робить і вона у тому напрямку змагається сама з собою. Тобто вона стає краща за себе, не за когось. Тому що кумири – це класна штука, здається іноді. От, але в моїй філософії, да, тобто є люди і є автори, яких я поважаю, от, які мені цікаві. Кумирів не люблю, бо то не має сенсу. Тому що коли людина починає наслідувати кумира, вона починає створювати щось вторинне. Це не добре. От, але цей етап проходять абсолютно всі. От чесно, всі люди, що пишуть, у них є етап, коли вони це трошки грубе слово, але воно правильно, вони когось трошки мавпують. І потім, коли вони самі починають це бачити, вони відштовхуються від цього досвіду і створюють щось нове. А кого ви, чи був той кумир, кого вам довелося повторити трошки? Чи не було все ж, з вами не прийшло? Ви знаєте, у моєму випадку, мабуть, ні. Хоча, якщо брати якісь речі, які там були багато років тому, от, то це були, мабуть, шестидесятники. Угу. От це було кудись туди. Там Ахматова, От Ахмадуліна. Трошки було, не дуже довго, тому що коли ти себе схоплюєш на тому, що твої тексти по своїй мелодиці, а поетика – це мелодика, да? Що вони звучать як щось, що ти чув,
От якщо ти це у якийсь момент відстрілюєш, то ти починаєш йти іншим шляхом. Колись в мене були речі, які я писала римою, ну, класичною, правильною. От. Але останні декілька років я пишу в основному верлібр. От. І він не позбавлений ритму. Але рима там буває не дуже часто. Я, до речі, якраз про це і хотіла спитати, тому що я побачила, що ви вмієте дуже влучно висловитись тоді, коли треба. Але цікаво було, чому ж не в риму? Чому так? Чому ось цей, чому ви саме такий стиль обрали? І мені тепер стало зрозуміло, бо це ви так. От ви, ну, вам хочеться так, зараз так. Ну дивіться, от зараз мені так комфортно. Угу. Ну реально, тому що не всі верлібри вони повністю позбавлені рими, але мені так комфортно. Знову ж це пов'язано з тим, що я все ж таки пишу скоріше думки, ніж вірші. От чесно. Тоді думка да. про кохання. Ну, ви мене, я розумієте, тут гортаю, а знайти не можу. Ну, тому буде вам, мабуть, останній. Я не знаю, він не зовсім про кохання. Але добре. І про нього теж. Угу. От, так, щас. Бо я тут не листала, що зараз буду шукати. Я люблю козак систем, бумбокс та нектарини. Сидіти на підвіконні під звуки зливи. Кохатись гучно, без меж до нестями, писути влучно, жорсткі епіграми, сакрально зводити до простого, торкатись подихом цупкого слова, та тихо крилами шурхотіти, за його спиною, ніби діти, дивитись зверху, на море й лищину, забрати яблука половину та згризти весело, як дитина, торкнутись серця необережно, та закохатися враз безмежно, плести мережево слів та долі, не віддавати своєї волі. Кохати ніжно того, хто зможе почути серце моє тривожно. Браво! У цьому вірші вся ви, Яна. Вся ви, справді. Не знаю, чи Мара, чи ні, але Яна. Ну, можливо. Справді, так. Дуже приємний. Це, до речі, мій улюблений вірш. Я коли прочитала, закохалася в нього, справді, скажу вам чесно. І щось відгукнулося, і це настільки приємно. Отож, сил вам та натхнення, щоб далі писалося. Дякую. І писалося, як вам захочеться, будь-яким стилем. Тоді ви відшуковуєте себе ще більше, але ж ви така дуже багатогранна людина. І дуже хочеться, щоб ви ось так розкладалися по частинках. І головне, приходили. Не на атоми. Ні. І приходили до нас, до нашої студії. Тож, дуже дякую, пані Юля. Сьогодні така Юля, була у нас Яночка в гостях. Будемо чекати вас ще з новими віршами, а ми зустрінемося за декілька хвилин.